Ми продовжуємо знайомитися з Єгиптом, і сьогодні маємо намір переміститися з Шарм-ель-Шейха до містечка Дахаб, яке є нашою основною метою в цій мандрівці. Я таки переконала Володю спробувати доїхати до Дахаба на автобусі, бо в нас ще є одна поломка, яку ми тут не змогли починити. Під час перельоту на колесі з маркового трейлера не стало 3 спиць. Коротше, їх зламали якось, не знаю, як кидали там це все. І вчора ми теж півдня прошукали майстерню. Володя знайшов якогось одного чоловіка, але це було занадто дорого, і ми вирішили, що якось, ні. І плюс ще туристична поліція не дуже рекомендує їхати на великах туди, в ту дорогу. Тому ми вирішили, що ми зараз спробуємо сісти на автобус, якщо нас візьмуть з усім цим багажом. Автобус о 9 відправляється, зараз 8:42. І якщо нас візьмуть, то ми просто автобусом перескочимо цю дорогу. Якщо ні, то тоді будемо вже їхати великами. Приїхали на 9-ту, мав виїжджати автобус, його ще немає, 9:03, і в касі сказали, можливо, він буде в 9:30, а можливо в 10. Коротше, він запізнюється. Протягом дня дуже тепло, а потім близько 6-ї заходить сонце і вже хочеться вдягати щось тепленьке. Але вранці такого нема, вранці навпаки зразу тепло, тобто сходить сонце, і ми вже на короткому рукаві можемо ходити. Ми вчора навіть зранку з Марком о 7-й купалися в басейні. Причому басейн був холодний, але тіло настільки було зігріте, що хотілося просто пірнути в холодну воду, що ми й зробили. До речі, не знаю, чого так, але в Єгипті з першого ж дня, коли ми навіть ту першу ніч ночували в аеропорту, моє тіло і мій розум самі пробуджувалися о 6-й. Клас! Я не хочу більше спати. Пішла, зробила зарядку, яку Марко зараз робить, бо він ще не робив. Забув. Дивися. Ліве лікоть і ліве коліно. І праве коліно торкається. Але переїзди в автобусах з великами – це особливі мороки, тому що зараз ми маємо це все зняти. Вона попросила зняти крісло, щоб велики вмістилися в автобус. І ще й це так коштує. Квитки на одну людину 60 фунтів, а за весь наш багаж 200. Тобто за все ми заплатили за 2 дорослих квитки і за весь багаж 320 фунтів. З станції Шарм-ель-Шейх до Дахаба. 100 кілометрів. Марко до 4 роки, вони сказали, квиток не треба. В очікуванні автобуса ми мали достатньо часу навіть для творчості. – 10:01. Нам сказали, в 9-й буде відправлятися автобус. Максимум запізнюється 9:30, супер максимум 10. Зараз 10:01, автобуса ще нема. Ще за чверть години автобус нарешті з'являється разом з юрбою таксистів. Таксисти тут ще ті, вони бігли за автобусом і кричали поперед одного, як малі хлопці: «Я перший, я! До мене сідайте в машину, до мене!» Цей автобус найбільше нам сподобався просторими багажниками, які легко вмістили всю нашу техніку. Двіж ще той, треба терміново швидко запхати всі речі. Слава Богу, там є місце, бо дуже автобус поспішає.
нарешті від'їжджаємо, 10:17, і автобус напівпорожній, десь людей 12 всередині. Тож, відповідно, й багажу було всередині, там відділення небагато, то ми змогли там все своє добре попакувати. І водій прикольний, такий: містер, давайте сюди. Дивіться, тут може колесо пробитися, краще так не ставте. Ну, такий дуже. Але швидше, бо ми дуже запізнюємося. Наступні 1,5 години траса чудової якості веде нас типовим синайським ландшафтом. Довкола лише каміння без жодної рослинності. Але навіть в таких умовах зрідка трапляються поселення. 11:45, і ми вже бачимо Дахаб перед собою і бачимо море. Дорога пройшла легко, швидко, класно. Єдине, що тричі зупинялися на 3 поліцейських блокпостах. Заходив поліцейський, перевіряв всіх документи, щось там дивився на всіх і йшов геть, і ми їхали далі. Так ми опиняємося в давно омріяному Дахабі, віддаленому закутку Єгипту, який манить мандрівників з усього світу. В цю мить ми ще не знаємо, що протягом наступних 2 місяців ми також станемо частинкою тих, хто назавжди закохався в це містечко. Хлопець позаду мене вже 5 разів мені запропонував таксі. І я кажу: так у нас свій транспорт. Тобто, ви ж це все не повезете. Я кажу: повеземо, то треба скласти їм, показати, як ми це повеземо. Таїланда? No, Thailand. Чоловіки намагаються відгадати прапор, але ніхто ніяк не може. It's Ukraine. Україна. Настав час купити місцеву сім-картку, аби завжди мати з собою інтернет. Ідемо, спитаємо, чи в них є. Do you sell SIM card? No? В тому магазині нам розказали, куди насправді треба їхати купляти сімку. І це те місце, куди ми приїхали на автобусі. Ми об'їхали вже половину Дахабу і вернулися знову сюди. Ріта, яка не один раз тут зимує в Дахабі, наша давня подруга, знайома, і ми з ними бачилися ще в Непалі, там познайомилися вперше, порекомендували нам купити сімку саме оператора Etisalat. Чи Etisalat. Каже, вона хороша, добрий інтернет, хороша ціна. Хлопець сказав, коли ми купляли, що 10 гігабайт берете і бонусом ще 10 гігабайт, тобто 20 гігабайт, і це буде коштувати 200 фунтів. Але потім він ще нам зробив знижку і вийшло 171 фунт, сімка і 20 гігабайт на місяць. І не встигла я засунути картку, як мені вже пишуть люди, які тут в Дахабі. От Ксюша пише: приїжджайте до нас на пляж, ми там то-то, ось точка. Я дуже хочу їх всіх побачити, це мої друзі. Але зараз ми просто видихнемо, розслабимося, підемо поїмо, поїдемо до Ксюші на пляж. Вона ще написала, що в разі, якщо нічого сьогодні не знайдете, можете в нас заночувати. Це вже добре, тобто можна... Марко хоче пити соку, я хочу їсти. Вперед! Юм Egypt Food. Саме цю точку нам скинула Ксенія і сказала, що тут найкращі фалафелі. Будемо їсти. فلافل. Falafel. Okay. اجيب لك واحد. خد. Thank you. Перше наше кафе в Дахабі. Їмо фалафелі, які нам порекомендували, і вони справді надзвичайно смачні. І ще до фалафелів взяли ось такі баклажанчики з чесничком. Теж чок бузолі, як кажуть турки. Дуже смачно.
Цей пляж називається Public Beach, і щоб сидіти під парасолькою і мати лежачок, то треба заплатити 25 фунтів з людини. Ми заплатили 50, і в ціну ще входить бедуїнський чай. Ось його нам зараз принесли. Будемо куштувати. Поки що головним завданням для нас є знайти житло в Дахабі, адже ми плануємо залишитись тут принаймні на кілька тижнів. Чарівний Дахаб. Але найприємніше є те, що ми тут зустрічаємо українців. Ми можемо спілкуватися рідною мовою, українців, яких ми знаємо, які є нашими друзями. І це додає цій атмосфері ще більшої значущості для нас. І щойно ми дзвонили до ріелтора, розказали, що нам потрібно квартиру тут зняти хоча б на місяць, там 2. Він каже, приїжджайте туди-то, туди-то. Їдемо зараз туди, на 5 годину у нас зустріч. Будуть вже нам якісь варіанти показувати. Перше, що кинулося нам в очі, чим відрізняється Дахаб від Шарм-ель-Шейху? Велокультурою. На кожному кроці велосипеди. Багато людей їздять на велосипедах. Хоч в Дахабі є і готелі, і хостели, ми вирішили орендувати окремий будиночок, оскільки на тривалий термін це не лише дешевше, а ще й дасть нам можливість займатися музикою, що теж є в наших планах. Ну, треба менше, правильно? Нащо нам стільки місця? Нам одного удобно. Два туалети? Yeah, one bedroom and smaller and less price. Подивились першу квартиру. Так, вона красива, але вона занадто велика для нас. І там таке ехо, що ми музику точно там не попишемо. So, can we see something more today? А чого це така акустика? Знову велика. Цього вечора наш пошук не приніс успіху, тож ми ночували у моєї подруги-киянки Ксюші, яка в такий же спосіб знайшла тут помешкання і вже кілька місяців живе тут з донечкою. Марко мав чудову компанію. Новий день в Дахабі, і пошуки нашого майбутнього житла тривають. Вчора ми подивились 2 хати, вони нам не сподобалися. І наша подруга Ксюша сказала, що в неї є місце, можна в неї заночувати. Ми заночували, поснідали, мали чудовий ранок. І я почала писати в усі можливі групи тут в Дахабі з запитанням, що ми шукаємо житло. І мені написала дівчинка Анна, каже, вони 2 березня їдуть і буде порожня квартира. То їдемо зараз дивитись на цю квартиру. Але мені дуже подобається Дахаб. Тут якийсь такий свій колорит, така і дикість водночас, і розслабленість, і свій смак, присмак. Вау, це просто вау! Мені тут подобається. Вже з перших годин в Дахабі стає чітко видимою та його унікальність, котра захоплює серце кожного, хто тут побував. Це значно більше, ніж просто красиве море, котре, між іншим, дарує одні з найкращих у світі можливостей любителям дайвінгу, фрідайвінгу та віндсерфінгу. Дахаб – це ще й занурення в автентичне життя, адже він є традиційним бедуїнським поселенням. До початку туристичного буму, кількадесят років тому, тут мешкали виключно місцеві риболови, спосіб життя яких не змінювався протягом багатьох століть. В наш час до цього колориту додалося багато елементів сучасного світу – банкомати, супермаркети, готелі, ресторани і, особливо, сервіс водних активностей.
Проте туристичність Дахаба виглядає не як єгипетський all-inclusive з його ненаситним споживацтвом і максимальним комфортом, а як місце, в якому сучасна людина знаходить перш за все умиротворення і спокій традиційного світу, маючи при цьому можливість задовольнити й суто туристичні інтереси. Ви подивіться на ці хвилі, на ці кольори, на ці гори на фоні. Ось такий він Дахаб, такий різний і різнокольоровий, і різносмаковий. То ми їдемо глибинкою, якимись такими вуличками, кози, якісь такі напівтреш. То ми виїжджаємо на набережну і бачимо перед собою Саудівську Аравію, море, гори, пальми. Дахаб – це місто сонця, кіз і вітрів. Отже, ми прибуваємо до огляду наступного будинку і тут вперше зустрічаємося з Антоном та Аннею Ярмоленками та їхньою малечею. З ними дуже скоро ми тісно подружимось, а поки що за чаєм дізнаємось чимало корисного про життя в Дахабі. Це місцевий засіб проти мух, і заодно тут можна тренуватись, грати в теніс. От місяць боротьби з мухами і можна заявлятись на Wimbledon. І причому вона гуманна, муха просто втрачає свідомість і потім відходить. Тому можна просто підібрати при бажанні. Круто. Ми дуже багато тут людей, які ми там Я потім зробила. Вау. Тут дуже багато дитячого всього. Тут є і бокси, і плавати вчать, і танці є дитячі, і є дитячі навіть садки англійськомовні, і навіть, здається, є російськомовні. Просто я не вожу так, але в принципі ви тут можете знайти. І ціна, здається, $100 в місяць, тобто досить доступно так. Тут же Марко приміряє свій перший костюм для плавання. А ну, Марик, давай. Волосся забрати. Ага, волосся забрати. Воно має прилипнути. Наступного вечора перед заходом сонця ми з Анною та дітьми здійснюємо першу спільну мандрівку у гори на околиці Дахаба. Підемо в кінець аж Дахабу, вийдемо на гору таку високу. Давайте. І будемо дивитися на захід сонця, на гори, на Дахаб і на море червоне. Буде дуже красиво, навіть іншу країну побачимо. Так, в нас така екскурсія від Ані і тим самим вигулювання дітей по горах. Для дітей це супер мандрівка, супер таке випробування, підйом в гори. Вони такий азарт мають, біжать один наперед першого. Я перший, я перший, я перший. Супер класна мандрівка, діти кайфують, бігають, радіють, в раю ми всі.